Директор архіву Федір Полянський розповідає, виставка представлена у двох частинах. В експозиції виставки – світлини, агітаційні матеріали, листівки, поезії, написані під час Майдану, книги, журнали, національна атрибутика. Особливо цінними є це книги з відтяги, зібраними учнями, які зорганізовані в клуб учнівського самоврядування «Авангард». Це є світлини, зроблені головним спеціалістом, а сьогодні старшим солдатом Збройних сил України Ігорем Кротчиком. Не менш унікальною цінністю є прапори, які підписані нашими воїнами з місць гарячої точки на сході України. Головний спеціаліст архіву Оксана Сулима показує стенд з фотографіями та документами про події Тернопільського Євромайдану. Всі експозиції ми представляємо малюнки та майдану творчість, вірші, які нам передали з штабу з тої стели, яка була на Тернопільському майдані. Ми ті документи, бо вони були мокрі, підсушили, як треба було, підреставрували. І сьогодні вони входять в нашу збірку документів, наш архівний фонд. Експонуються на виставці документи проєкту «Книга з витяги Євромайдану» та АТО. Це свідчення учасників Майдану, публікації, спогади, розповіді родичів загиблих героїв з Тернопільщини. Сьогодні вони відвідали виставку. Сьогодні перший день, коли офіційно слідство по справах Майдану призупинено. Чи воно зупинено назавжди, побачимо. Але це глибоке розчарування для родин. Ми вірили, що ці смерті послугують Україні і будуть ненамарними. На сьогоднішній день такої віри вже немає. За 6 років багато людей зрозуміло, що ця революція вона підняла людей і відірвалася Україна від Росії. Під час репрезентації виставки вшанували пам'ять героїв Євромайдану та загиблих у війні на сході країни. Учні школи-ліцею номер 6 імені Назарія Яремчука читали поезії. Вихованка школи мистецтв Василина Гребеняк виконала патріотичні пісні. Любов Гадомська, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопіль.